Час новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску про місцеві події. І зараз коротко про теми випуску. Мінус півмільярда гривень у міському бюджеті. На чому карантинний Дніпро втрачає кошти? 483 лікарі отримують майже 13 мільйонів гривень із бюджету області. Зупинити медреформу. Директорка обласної реабілітаційної лікарні оголосила безстрокове голодування. Маскохайп. Пандемія коронавірусу диктує нові тренди у моді. Кількість людей, в яких підтвердили коронавірус, росте. Станом на вечір 22 квітня на Дніпропетровщині 179 пацієнтів із COVID-19. Основним джерелом розповсюдження вірусу залишається Першотравенськ. Голова обласної ради Святослав Олійник назвав лікарні внутрішнім джерелом поширення вірусу у Дніпрі. Каже, це відбувається через недосконалу логістику пересування пацієнтів. Проте міський голова Борис Філатов цю інформацію спростовує, бо має іншу думку. Актуальна інформація у наступному сюжеті. 29 нових зафіксованих випадків зараження коронавірусом, 20 із яких у Підгородньому. 9 людей одужали, одна померла. Станом на 22 квітня в області є 179 пацієнтів з COVID-19. 19 приріс по Дніпру і 5 нових випадків по Кривому Рогу. Загалом 20 по Кривому Рогу вже в нас коронавірусної інфекції. І приріст відбувся у Нікополі, 3 нових випадки, тобто загалом уже 4 в Нікополі. Ще додатково у нас уже тепер зареєстровано один випадок в Широківському районі. 12 із 19 жителів Дніпра, у яких виявили коронавірус, контактували із зараженими жителями Першотравенська, розповідають в обласній раді. Загалом встановили 247 людей, які мали такі контакти. Проте, каже Святослав Олійник, Першотравенськ – не єдине джерело спалахів захворюваності в області. Є ситуація, коли істочником вспишки, очагом являються как раз больницы. Здесь это особая тема. Я думаю, что в ближайшем будущем она будет рассмотрена соответствующими медицинскими кругами, потому что пока что видно, что недостаточно образом, недостаточно правильно налажена логистика перемещения пациентов. Один пациент уехал в 16-ю больницу, и там пришлось сделать отборы у всех врачей, которые с ними контактировали. Один пациент перемещен в 11-ю больницу. К сожалению, мы тоже ожидаем там очаг распространения. Міський голова Дніпра Борис Філатов спалах коронавірусу в Дніпрі спростовує. Імовірне міжлікарняне зараження називає спекуляціями та брехнею. Из 21-й больницы выезжал только один пациент, при этом ему поставили отрицательный диагноз в областной лаборатории. Он был перемещен в 11-ю больницу. После того, как ему поставили позитивный тест, он был возвращен назад в 21-ю больницу. При этом в 11-й больнице врачи соблюдали все антиэпидемиологические мероприятия, были в респираторах, костюмах биозащиты, и как бы его контакты не подтверждаются. Телеміст медпрацівників лікарні імені Мечникова з колегами у Першотравенську проводять регулярно. Таким чином консультують першотравенських лікарів стосовно ускладнених випадків серед пацієнтів з COVID-19. Основна маса з положительною динамікою, в общем-то, поки доктори справляються дуже добре зі своєю задачею. В обласній лікарні імені Мечникова також є пацієнтка із Першотравенська, у якої підтвердили COVID-19. Лікарі кажуть, динаміка позитивна, чекають на повторне обстеження. Зараз дихає на повні груди, зменшилась задишка на фоні кисневої терапії, респіраторної підтримки. Легені у жінки дихають, є позитивна динаміка і лабораторно, і клінічно у жінки. Близько 100, то й більше тестів на COVID-19 щодня обробляють у лікарні імені Мечникова. Работаємо без вихідних, іноді до часу ночі і довше. Всі проби стараємося отрабатувати як можна швидше, особливо пацієнтів, які поступають з підозрінням на пневмонію. Порушення карантинних правил на 135 об'єктах встановила Держпродспоживслужба за минулий тиждень. Серед порушень – робота тих закладів, які мали би призупинити діяльність і відсутність дезінфікуючих засобів. Має місце недотримання суб'єктами господарювання тих всіх рекомендацій, карантинних заходів. Держпродспоживслужбою було проведено таких перевірок майже
понад 5 тисяч перевірок, і порушення були встановлені на 874 об'єктах нагляду. З початку карантину патрульна поліція склала 254 протоколи за порушення карантинних правил у Дніпрі. Серед них – непризупинена робота закладів, порушення, пов'язані із транспортом, перебування людей у громадських місцях без засобів захисту тощо. Якщо людина поводиться коректно, нормально, і вона реагує на зауваження патрульного про те, що треба дотримуватися от таких обмежень, то, в принципі, все входиться профілактичною бесідою. Але все ж таки, якщо людина принципово починає відмовлятися припинити правопорушення, або піти додому, або припинити вживати спиртні напої, то все ж таки патрульні реагують на це і складають адміністративні матеріали. Під час великодніх вихідних склали 31 протокол, проте загалом, кажуть в поліції, вихідні пройшли відносно спокійно. Масових освячень великодніх кошиків у дніпровських храмах не зафіксували. Віряни знаходили інші способи. Альтернативний спосіб освячення пасок знайшов і священник у селищі Солоне. Відео 9 каналу, як отець Микола Марчук освячує великодні кошики із автомобільного люку, набрало 90 тисяч переглядів. Карантин в Україні буде подовжено до 11 травня. Лише після цієї дати почнеться поетапне зняття або послаблення обмежень. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, відкриваючи чергове засідання Кабінету міністрів у середу 22 квітня. За словами очільника уряду, лише завдяки завчасно введеним карантинним заходам сьогодні в Україні один із найнижчих показників по рівню летальності від COVID-19 – 2,7%. Півмільярда гривень втратить Дніпро за період карантину. Це місячний дохід міста. Причинами є зменшення податків і нездатність населення оплачувати комунальні послуги. Такі прогнози на черговій сесії міської ради озвучив директор департаменту економіки Володимир Міллер. Про вплив економічної кризи на дніпровський бюджет і про нові рішення міської ради – далі Юлія Бублик. 56-та чергова сесія міськради відбулась просто неба. Цього разу 47 депутатів відмовились від віртуальної зустрічі та зібралися у дворі міської ради. В умовах карантину такою необхідністю пройнялися не всі. Перед початком засідання на сторінці у Фейсбук висловилась позафракційна депутатка Анастасія Староскольцева. Вчора ввечері усі ЗМІ повідомили про різкий стрибок захворюваності на коронавірус у Дніпрі – 19 випадків. Але це не зупинило мера, і сьогодні таки відбудеться чергова сесія міської ради. І не в режимі онлайн, а у дворі мерії. Кілька депутатів опозиційної самопомочі так і не прийшли на сесію. Разом з Олександром Купрієнко не хочемо брати участь у дворовій сходці під назвою «Сесія міської ради Дніпра». Але мотиви опозиційників не стосувалися коронавірусної загрози. На початку засідання міський голова виніс на розгляд депутатів кілька нових проєктів. Как первоочередное, я внесу еще два решения, и я надеюсь, что вы их поддержите по льготам налогообложения для предпринимателей. А кроме этого, сегодня будет внесено решение, связанное с выплатой материальной помощи 10 тысячам семей, малоимущих, малообеспеченных, многодетных. Цим родинам місто виплатить по 1000 гривень. Голосували депутати підняттям руки і одноголосно. Для підприємців першої групи єдиний податок зменшили до 0%. Для другої групи його скоротили удвічі. Ці пільги міська рада ухвалила тільки на травень. Це обурило депутатів самопомочі, мовляв, бізнес уже у квітні зазнав фінансових втрат. Сьогодні на вуха та мізки дніпрян полються тони інформаційного сміття про те, як мер опікується долями містян. Але в бюджеті немає жодних скорочень апетитів чиновників і комунальних підприємств. Вливаються чергові навіть не десятки, а сотні мільйонів уже ліквідовані «Жилсервіс-2» та інші КП. Звичайно, з такою політикою ніяких грошей не вистачить для покращення матеріального становища медиків, їхнього екіпірування тощо. Протягом року фінансова та епідемічна кризи болюче вдарять по міському бюджету. Так ситуацію оцінює директор департаменту економіки. Майже 100 мільйонів гривень уже пішли на підтримку медичної сфери. Ще близько 500 мільйонів місто недоотримує від платників податків. І по
єдиному податку, і по податку на доходи фізичних осіб, і по адміністративним зборам, і по іншим податкам ми бачимо зниження, яке спричинено загальним зниженням ділової активності бізнесу. Крім того, ми очікуємо десь 200 мільйонів гривень неплатежів за комунальні послуги нашим комунальним підприємствам, які постачають тепло і воду в домівки. Завдяки неплатежам населення. Напевно, міста вимушені будуть дотувати ці комунальні підприємства, щоб ми не зірвали опалювальний сезон наступний. На сесії депутати одноголосно ухвалили 7 блоків питань. Серед них – бюджетні, господарчі, земельні, архітектурні та комунальні. Жилсервіс 2, який вже банкрот, який був закритий вже на минулій сесії, отримує більше 100 мільйонів гривень прямих дотацій. Просто непонятно на что и непонятно на какие работы. А что касается вот горавтопарка, то у него пополнение на 16 миллионов гривен. Предприятие, которое занимается парковками в городе. В то же время ни копейки денег не сокращается с освещения деятельности самого мэра. А там сумма порядка 100 миллионов. Отримати детальні коментарі від міського голови про кожний блок проголосованих питань не вийшло. Відповідь одна – карантин. Тобто журналістам, окрім представників комунального телебачення, на подвір'я міської ради вхід заборонено. Наступна сесія міської ради відбудеться 20 травня. Юлія Бублика, Ліна Елєвтєрова, новини 9 каналу. Лікарі Дніпропетровської області отримують доплати із обласного бюджету на майже 13 мільйонів гривень, запевняє очільник обласної ради. Розмір премії, за словами Святослава Олійника, буде залежати від посадового укладу працівника із урахуванням відпрацьованого часу. Заохочення та страхування отримують 483 лікарі із 3 закладів області, які напряму контактують із хворими на коронавірус. Из них врачи 21-й больницы города Днепр, это примерно 280 человек. 83 человека – это больница инфекционная Кривого Рога. И центр экстренной медицины 166, это скорая помощь, 166 врачей. И я хотел бы обратиться к местным советам всех уровней, чтобы все-таки они собрались на сессии. И тоже решили вопрос о доплатах, потому что то, что дает областной бюджет, это, ну, понятно, но этого все равно недостаточно. Мы должны сегодня максимально поощрять тех людей, которые рискуют своей жизнью, рискуют своим здоровьем в борьбе с эпидемией. Безстрокове голодування 21 квітня оголосила генеральна директорка Дніпропетровської обласної реабілітаційної лікарні Інеса Шевченко. Причина, як вона пояснює, другий етап медреформи, що розпочався із 1 квітня. А саме фінансова її частина. Нагадаємо, реформа передбачає впровадження принципу «гроші йдуть за пацієнтом» в установах, які надають спеціалізовану медичну допомогу. За розрахунком уряду, зарплати лікарів також повинні вирости. Але це, запевняє пані Інеса, в теорії, а на практиці, за її словами, інше. Фінансування всіх лікарень області до кінця року мало становити 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Отримали тільки 300 мільйонів. Для прикладу, лікарня, що нею керує Інеса Шевченко, має 160 людей у штаті. Грошей для виплати авансу чекали 450 тисяч гривень, отримали тільки 148 тисяч. Ми отримуємо, ну, в деяких випадках навіть навіть не одну п'яту, а одну десяту від тієї мінімальної субвенції, яку надавала держава, щоб лікарні, як я кажу, не померли. У мене дві вимоги, щоб центральна влада забезпечила безперебойну заробітну платню в повному обсязі медичним працівникам всієї країни, і друге, щоб була відтермінована, хоч би відтермінована реформа, другий етап реформи медичної, бо він зараз вбивчий. Обласний департамент охорони здоров'я на заяви підлеглої поки не реагує. Директорка обласної реабілітаційної лікарні пояснює, претензій до обласної та міської влади вона не має. Адже вплинути на перебіг реформи в змозі та вправі тільки центральна влада. Чекаємо реакції, слідкуємо за подальшим розвитком подій. С 1 апреля 2020 года прекратила свое существование государственная медицина.
вся медицина переведена на сегодняшний момент на хозяйственные рельсы. То есть каждый главный врач стал не главным врачом, а менеджером, который должен практически строить свою работу на эффективном менеджменте того или иного своего предприятия. Есть глобальный бюджет, который передан фактически на Национальную службу здоровья. Исходя из этого глобального бюджета, были контрактированы те учреждения, которые готовы предоставлять медицинские услуги, те или иные. Они, может быть, на сегодняшний день, скажем так, вопрос есть к просчету этих тарифов, эффективны они, корректны они или нет. Да, это правда. Поэтому я думаю, что правильно будет это помочь всем нашим менеджерам правильно составить сейчас тарифы, отработать их, утвердить и перейти на хозяйственные, так сказать, рельсы для того, чтобы зарабатывать деньги. Молодіжний центр «Освіторіум» доставляють безкоштовні продовольчі набори по домівках тих, хто потребує допомоги на час самоізоляції. Продукти у період карантину можуть отримати багатодітні сім'ї, люди із інвалідністю та літні люди. Окремий день присвятили сім'ям загиблих героїв АТО. Далі у сюжеті. За два тижні молодіжний центр «Освіторіум» став штабом безкоштовної адресної допомоги на час карантину. Звідси розвозять продукти по домівках людей, які потребують допомоги під час самоізоляції. Ця допомога саме для незахищених верств населення. Це багатодітні сім'ї, це літні люди, самотні люди, інваліди, вдови героїв АТО та інших людей, які на даний час потребують допомоги. Наразі продовольчу допомогу отримують сім'ї загиблих воїнів АТО. Я, як завжди, відповідаю за сім'ї загиблих. Ми їх поздравляємо з Миколаївчиком, з цими. І ми вирішили допомогти з доставкою цих продуктів адресно на кожну адресу. Зараз десь 45 адрес буде. В цей доброчинний дух включились і військові. Саме вони і доправлять продукти по домівках. Кожен громадянин зараз знаходиться вдома, от майже мінімум виходу на вулицю, відповідно. Ну і якщо навіть іти купувати продукти, це також є загроза зараження вірусом. От, відповідно, це акція важлива для того, щоб допомогти в першу чергу це доставити, да, ці продукти до місця проживання, тому не потрібно буде нікуди виходити, відповідно, якийсь час побути вдома з підтримкою цих продуктів. Це обов'язок кожного військовослужбовця, я вважаю так. От, і звичайно, як це обов'язок кожного військовослужбовця, ми долучаємося як представники Національної гвардії також до цього. Свіжі овочі, макарони, крупи, цукор, борошно та солодощі. Вийшов солідний продуктовий набір. Також волонтери підготували і великодні сюрпризи. Підопічні штабу допомогу під час карантину особливо цінують. Ніскільки матеріально, як духовно, пам'ятають о нас, не забувають дітей наших, які віддали життя за свободу, за нашу націю, за наш народ. Мені це дуже важливо, тому що самій, як я говорю, от дуже складно, допустим, давлення, я не можу з дому вийти, позвоночник там більше 2-3 кілограм, я не можу потащити сама. Ну і взагалі, я повністю взагалі сама залишилась, ну, дуже складно. Поэтому это, конечно, ну, очень помогает. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу. Нові тренди через пандемію коронавірусу. Захисні маски стають настільки модними, що люди хочуть мати їх у своєму гардеробі декілька. У тому числі як аксесуар. Попит породив пропозицію, тенденцію підхопили місцеві дизайнери. І з одним із них поспілкувався наш журналіст Станіслав Пивонос. І дочекайтеся, наприкінці сюжету на вас чекає сюрприз. Маски у тренді. Люди прагнуть бути не лише захищеними, а ще й гарними. Принаймні про це говорить широкий попит на цей віднедавна модний аксесуар. Наприклад, в Олексія Карагодіна щодня купують до 20 масок. Раніше він робив лише принтовані футболки, світшоти та худі. Але з початком пандемії розширив асортимент. Багато людей ось мені кажуть, що вони зараз вдягають маску не тільки тому, що
вони там ще там лякаються захворіти або щось. Просто в кайф. Інше питання, що зараз буде літо, і у масці, мабуть, буде трошки жарковато. Але подивимось, щось придумаємо з цього. Ці маски бавовняні із мікрофіброю і є не скільки захисні, скільки декоративні, каже Олексій. Їхнє призначення – прикрасити образ і підняти настрій. Перехожих людина в такій масці точно розвеселить, адже на принтах впізнавані та популярні. Анджеліна Джолі, Мерлін Монро, ще Мерлін Монро, та просто там рот з яжовічкою. Так? Потім Дарт Вейдер, Фредді Крюгер, Джокер, Чеширський кіт, Мікі Маус. Принт можна замовити будь-який інший, хоч власного обличчя або, наприклад, обличчя свого боса. Вартість від цього не зміниться. Тобто можна взяти фотографію і зробити з неї принт на маску. Тобто дівчатам можна якось зекономити на макіяжі, може, на мейкапі якомусь. Хлопцям можна не голитися або навпаки, буде борода, якщо немає. Обрати собі маску можна за посиланнями, які ви бачите на ваших екранах. А просто зараз стартує новий конкурс. Ось така маска. Це маска має назву Джокер. Я її залишаю на 9-му каналі для розіграшу. Маска підіймає настрій, інфа 100%. Умови ті ж самі, що й минулого конкурсу. Треба залишити своє селфі у немедичній масці під цим сюжетом на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. Але тепер чекаємо не просто фото, а оригінальних фото. Прагнемо ваших абсурдних рішень, адже маску Джокера отримає найдотепніший. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов, новини 9-го каналу. Хто стане володарем маски Джокера, дізнаємося наступного тижня. Зараз підсумки попереднього конкурсу. Нагадаю, що на кону була маска від дніпровського бренду «Гаєва». Боротьба за нею точилася активна і кандидатів багато. Ми обрали того, кому цей модний захист справді необхідний. А відтак переможницею розіграшу стала пані Ірина Бетке. Вона й отримала подарунок дизайнерки Каріни Гаєвої. Пані Ірино, чекайте кур'єрів від 9-го каналу. Поки не маєте маски, залишайтеся вдома. На цьому все. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі і дивіться наші інші проекти. До зустрічі у четвер ввечері.